Слава Україні! Героям слава! Є у мене така катлея. Зовсім недавно приїхала. Ось катлея Людиманіана. І я її посадила. Вона прийшла фактично без кореневої системи. Я її посадила і заглядаю на ту бруньку, і заглядаю, і дивлюся. Дивлюся, що брунька почервоніла на сонечку. А головного не бачу. У нас тут ще одна брунька, і в нас тут корінці. У нас тут пішла щіточка корінців. Як би я мала так поставити, щоб вам було видно. Ось, подивіться, яка краса. Щіточка з корінцями, видно? Ось так, тобто перемога є. Вона була взагалі гарний кущ. Мало того, оці ветні листя на тубероїдах, вони були примерзли, я й мусила їх ампутувати. Але в мене є радість. Я її посадила в кору мілкої фракції, трішки моху. Внизу, звичайно, пінопласт, внизу та латішечки водички. І я так розумію, бо я собі так думаю, що рослина відчуває і тянеться до коріння. І плюс оприскувала по поверхні ґрунту і на сонячне підвіконня. Не думайте, що я не хочу помити вікна. Я їх, скажімо так, мию, але я досвідила, що якщо вікна циганця заляпані з одного з другого боку, менше сонечко присвічує і рослини так не опікаються. Свого роду виходить як тюль, сітка москітна і так далі. Сприймайте це як хочете, але це правда. І ось така от радість у мене сьогодні. І паралельно так само я поділила свою катлею Тріану. І так само подивіться, яка шикарна щіточка коріння. Ось так от. Все на цьому все. Слава Україні! Героям слава! Здохніть, кацапи, падли!